Один на один з системою. Бастувати проти впровадження медичної реформи на площу Свободи вийшов лише один лікар. Юрій Хом'яков медицині присвятив 20 років. Наразі працює лікарем швидкої медичної допомоги. Каже, заявлялися пікетувати обладміністрацію не менше 30 чоловік. Врешті-решт він залишився один. Інших залякало керівництво. Проте без підтримки медика не залишили. Я вибрав для себе, чи гідно жити, чи просто тут вже не робити. Тому що тут робити неможливо. Тим, хто йде до кінця, виявилася лише одна людина. Решта чекають зараз інформації, як вона повернеться. Зарплатня 1800 гривень та нелюдські умови праці. Чекати на виклик лікарям доводиться просто неба в мороз і спеку. Тож до хворого бригада приїжджає буквально в неробочому стані, каже Хом'яков. Тепер же майже половину лікарів чекає звільнення. В рамках виконання закону про екстрену медичну допомогу службу швидкої медичної допомоги ліквідують. Замість неї працюватиме КП «Центр екстреної медичної допомоги». Лікарів з одного підприємства переведуть в інше. Але працівників вже попередили, пощастить не всім. Фактично людей поставили, даруйте за такий сленг, в розтяжку. Або ти погоджуєшся на всі умови і тихенько, спокійно переходиш, втрачаючи безперервний стаж, втрачаючи певні свої здобутки, або ми тебе просто ліквідуємо у зв'язку з ліквідацією установи організації. Не варто чекати на покращення і пересічним харків'янам, каже лікар. Закон запрацює вже найближчим часом, а в лікарнях і досі не створено необхідні умови для прийому хворих. А якщо вони зроблять цю реформу, ліквідують швидку допомогу, а зроблять центр медицини катастроф із січня 2013 року, то швидкі нікуди буде возити хворих, тому що вони не створили базу. Куди вона повинна возити? Немає таких лікарень. Куди б швидка перевезла, і там все було. Обласні можновладці пікетувальників традиційно проігнорували. Однак активісти пообіцяли звернутися до профільного міністерства з проханням втрутитися у ситуацію та не допустити звільнення лікарів. Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».